Ви бачите жахливі умови, це ненормально. Це явище на протязі 10 років. Нині у цьому центрі для поводження з безпритульними тваринами в мікрорайоні Дубове на стерилізації перебувають 98 собак. Якщо собака стерилізується, то 10 днів і вона випускається на те місце, де вона, звідки ми її взяли. А на даний час ці собаки вони постійно живуть на даний час. От вони маленькими сюди приїхали, або щенками, або інвалідами, або просто такі собаки, які не мають хазяїна. Ми, громадська організація, вимагаємо, щоб швидше будувався новий притулок. Віктор Орел із родиною мешкає по сусідству з центром. Постоянний гавкіт, постоянний лемент. Якщо вітер туди дує, то туди він йде через одну ділянку мій будинок. Двоє маленьких дітей. І весело так, що не можуть навіть діти заснути деколи. На будівництво нового центру для собак без хатків «Надія» на Заводській 165 цього року з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. У мікрорайоні Раково біля кінологічного центру Національної поліції збудують новий центр поводження з безпритульними тваринами. На ділянці у 10 гектарів мають звести адмінбудівлю і вольєри для собак. Вся процедура має відповідати пунктам закону, має пройти офіційну експертизу. Мають, якщо є якісь зауваження, проєктанти їх змінити, щоб повністю відповідала проєктно-кошторисна документація. І потім, після позитивного заключення експертизи, ми можемо вже тоді заявляти тендер на будівництво. Це йде через Прозоро. В будь-якому випадку ми плануємо в цьому році розпочати роботи, тому що кошти ми маємо освоювати і маємо робити притулок. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Ви бачите жахливі умови, це ненормально. Це явище на протязі 10 років. Нині у цьому центрі для поводження з безпритульними тваринами в мікрорайоні Дубове на стерилізації перебувають 98 собак. Якщо собака стерилізується, то 10 днів і вона випускається на те місце, де вона, звідки ми її взяли. А на даний час ці собаки вони постійно живуть на даний час. От вони маленькими сюди приїхали, або щенками, або інвалідами, або просто такі собаки, які не мають хазяїна. Ми, громадська організація, вимагаємо, щоб швидше будувався новий притулок. Віктор Орел із родиною мешкає по сусідству з центром. Постоянний гавкіт, постоянний лемент. Якщо вітер туди дує, то туди він йде через одну ділянку мій будинок. Двоє маленьких дітей. І весело так, що не можуть навіть діти заснути деколи. На будівництво нового центру для собак без хатків «Надія» на Заводській 165 цього року з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. У мікрорайоні Раково біля кінологічного центру Національної поліції збудують новий центр поводження з безпритульними тваринами. На ділянці у 10 гектарів мають звести адмінбудівлю і вольєри для собак. Вся процедура має відповідати пунктам закону, має пройти офіційну експертизу. Мають, якщо є якісь зауваження, проєктанти їх змінити, щоб повністю відповідала проєктно-кошторисна документація. І потім, після позитивного заключення експертизи, ми можемо вже тоді заявляти тендер на будівництво. Це йде через Прозоро. В будь-якому випадку ми плануємо в цьому році розпочати роботи, тому що кошти ми маємо освоювати і маємо робити притулок. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.